Я думаю, що багато причин, чого вони програли. Ми ж не живемо там у Німеччині, ми не можемо її глибоко аналізувати, але я впевнений, що одна із причин – це угода із Путіним. Меркель вирішила, що вона може домовитися із дияволом. Вони домовилися про Північний потік. Вони при цьому думали виключно про себе. Вони не думали ні про партнерів, ні про Україну, ні про безпеку Європи. І їм це бумерангом повернулося. Я вважаю, що Росія напряму втручалася у ці вибори. І результати партії влади у Німеччині якраз і залежав від втручання Росії. Тільки не те втручання, про яке нам розказують, там хакерські атаки на комп'ютерні мережі, ще що-небудь. Абсолютно пряме втручання, і Росія використала і Північний потік, і газ як зброю, як енергетичну зброю. Це те, про що ми з вами весь час говоримо, що коли нам Росія паре сюди в Україну, безплатний газ, безплатна електрика. Он, подивіться, Німеччина вже отримала від Росії безплатний газ. Закінчилося поразкою партії Меркель. Чому? Тому що Росія використала газ як шантаж. Вони припинили постачання газу, прикрутили кранік, і ціни в Німеччині перед виборами пішли вгору. Уявляєте реакцію німців, да, які на 300 євро отримують більший рахунок за газ? Звичайно, природня реакція – обрати тих, хто обіцяє зменшення цін. Тобто ситуація в Німеччині, результати виборів в Німеччині показали, що Росія використовує енергоресурси як зброю, як спосіб впливу, як зброю, якою впливає на результати виборів, на формування влади. Захотіли – прикрутили газ чи електрику, захотіли – відкрили. Від цього ціна скочила. І хай не розказують про те, вони розкажуть, що, мовляв, вони не причетні до тих маніпуляцій з збільшенням цін на газ. Абсолютно пряма відповідальність за це росіяни «Газпрому», тому що Північного потоку ще немає. Але є транзитні потужності України. Ми можемо 55 мільярдів кубів експортувати, транзитувати газу до Європи. Росія зменшила транзит через Україну і зрозуміло, що по Північному потоку нема. От вам і все, чому зросла ціна. Шантаж, російський шантаж. І вони робили це спеціально. Друг Меркель, Путін. Зробив це спеціально і вставив ножа в спину Меркель. Вони думали, що вони домовились по Північному потоку і будуть заробляти, а воно бумерангом вернулося. Історія із програшем партії Меркель на виборах – це висновок, у тому числі, для української влади, яка хоче відновити імпорт російської електрики. І вони розказують, у тому числі і Арахамія, який буде після мене. Да. На одному з ефірів, здається, у вашому чи у Наталі Влащенко, він розказував, що вони беруть російську електрику, бо вона дешевша, і це індикатор ціни для всіх учасників енергоринку. Хай подивиться на дешевий російський газ у Німеччині, чим це закінчилось. Дешева російська електрика для України, так само, як і російський газ для України і для Німеччини, це удавка. Це удавка як на шию Меркель, так і на шию нинішньої влади. Тому що спочатку росіяни дадуть їм дешеву електрику і газ, потім знищать все внутрішнє виробництво в Україні, а потім перед виборами в 10-20 разів піднімуть, коли не буде вибору. Або купуй у 100 разів дорожче, або залишай світло без дома, без світла українських громадян. Тому я застерігаю українську владу, нехай вони подивляться, чим закінчується змова із Путіним для Меркель, яка була головна людина в Європі. Вона змовилася з Путіним по Північному потоку, це закінчилося її поразкою. Якщо українська влада буде намагатися домовляти з Путіним за газ, за електрику, за що завгодно, це закінчиться одним – поразкою і для цієї української влади, і, на жаль, поразкою для України. Тому, як чорт від ладана, надо бігти від їхніх дешевих газів, електрики, всього остального. Тому що це як безплатний сир у мишоловці, який коштуватиме не тільки енергонезалежності, а взагалі майбутнього нашої країни.